Нагородження відбулось в обласній філармонії. Для матерів-героїнь влаштували концерт. Під час нього виступили народні колективи з патріотичними піснями. Нагороди жінкам вручав голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Серед тих, хто отримав відзнаку – Лариса Бовт-Спочаєва. Жінка має 6 дітей, а також 10 онуків. Розповідає, коли почалась повномасштабна війна, вони ще більше згуртувались. У мене була дочка далі жила, але вона тепер вже ближче до батьків приїхала. Тобто ми зараз всі разом. Ми нікуди не виїжджали, ми лишаємося вдома, тримаємо підсобне господарство, і з того живемо, і з чим можемо, допомагаємо на передову, чекаємо перемоги. Нагороду отримала також Оксана Ванат. Вона – мама 5 дітей. Найстаршій доньці 20 років, а наймолодшій – 9. Жінка розповідає, усіх їх вчить любити рідну країну. Вони підтримують Україну, вони дуже зараз переживають цю подію. Хоч вони є і великі, і маленькі, то маленькі самі більше переживають. Ну, зі школи ходили, допомагали, що могли, плели сітку, бо хлопці також, в мене є хлопці, люблять таке, вони допомагали сітку плести. Ну, ми від всього серця стараємося, щоб наші діти були такими, щоб росли патріотами. Оксана Амбрусійчук приїхала на нагородження з Чортківщини. Жінка каже, виховує 6 дітей. Дуже рада, що в мене така велика гарна сім'я. Нагорода, дуже важлива. Чекали ми її довго. Загалом сьогодні нагородили 44 матерів. Кожна із них отримала відзнаку і грошову винагороду – 27 тисяч гривень, розповів голова обласної військової адміністрації Володимир Труш. Анастасія Чечко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.